Друзі мої, всім привіт! З вами я, Артем, канал Звукул. Відновлюю свою роботу, тому що 10 місяців, скажімо так, не було ніякого настрою, ну звісно, який настрій може бути. Було дуже багато різних справ, і волонтерством займаємось, і роботою, і так далі, і підтримуємо українську економіку, і розвиваємо робочі місця в нашій рідній ненькій Україні. Тому багато чого робимо на благо нашої держави. Але, скажімо, з сьогоднішнього дня розпочинаю далі робити YouTube-ролики з акваріумістики, ну і всяке інше. Тому дивимось, спостерігаємо, ставимо лайки та підписуємось на наш канал. Слава Україні!